концептуальної діяльності, ми, звичайно, як я кажу, технічна робота. В довгостроковій перспективі це штучний інтелект, котрий без нашої допомоги буде виявляти ці корупційні ризики, без нашої допомоги буде виявляти ці корупційні схеми. Я дуже дякую за увагу. Тобто, ми маємо унікальний інструмент для не тільки інформації про певних публічних діячів, а цілих агрегацій юридичних осіб, певні схеми, і ми таки справді знатимемо, хто кінцевий бенефіціар і хто отримує прибутки від не зовсім чистих справ або зовсім нечистих. Ваші питання? Будь ласка. Артем, а как вы будете структурироваться как компания, НГО, как журналисты, НГО, расследователи? Кто вы будете? Вот? Да, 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 как громадянская организация. Громадянская организация. Да, и потом, и также, возможно, рассматриваем как громадянскую спилку. И за счет взносов участников, да, будет? Нет, пока мы рассматриваем за счет доноров, но у нас есть, в принципе, наработки по бизнес-модели. Это в сфере B2G и B2B. То есть это due diligence по персонам непосредственно, это в сфере B2G, естественно, как я говорю, что на глобальном рынке проблема коррупционной духовности в стране существует. И мы можем быть, как, скажем так, сервис-интеграторами данной системы в другие страны. Тобто, по суті, ми можемо говорити про онлайн-тул для дью-ділу не тільки для публічних персон, а, зокрема, для компаній в тому числі, через вашу систему. Так, в принципі, так. Для компаній в тому числі, але ми ж все ж таки орієнтуємося на початку, пріоритет – це персони. Тобто, у вас є комерційний сервіс, який буде забезпечувати укупність вашої громадської ініціативи? В перспективі? В перспективі це можливо. Отак. Сказати про те, що це повноцінно комерційний сервіс, але не суспільний сервіс, це наразі я не можу. Тому що все ж таки ми, напевно, перший наш пріоритет є суспільна діяльність. Другий пріоритет – можливо комерціалізація. Ну, тому що є конфлікт інтересів, коли в таких док-вочинг з'являється бізнес. Так, я тут повністю згоден. І тут необхідно, я ж кажу, правильно вибудував процесів і внутрішніх, і повне відкриття того, що ми робимо, повне публічне звітування, відкриття коду, щоб хтось міг зайти і зрозуміти, що і як там рахується, як воно написано, відкриття того, хто є в нашій наглядовій раді. Це не має бути одна якась людина, там, на котрій лежать великі ризики дуже сильні. Тобто це, відверто кажучи, це робота велика не тільки з технічного зору, да? Не тільки з точки зору побудови біг-дейта-системи, AI-системи, а ще з такою гуманітарною, ну, з частиною громадської організації. Але я певен, що з тими партнерами, з тими людьми, котрі зараз долучаються до нас, з тими людьми, котрі бачать майбутнє в цьому проєкті, ми це 100% зробимо без жодних проблем. На славі. Дякую. Дякуємо. Ми переходимо до ще одного великого.